На краковскім ринку там ну громада, та Тадеуш Кощушко тіщ тюченьке спала. Вишеду пан Кощушко в краковській сукнає, открив я све чоло на то повітає. На краковскім ринку всі зони б'ють, чисто ще міщани з вичом'єнтом шиєм. Зачняли окшики, як тисячне джава, свого богатера Польща віта цяла. Открив ясне чоло, клекнула корана, шлюбує чи життя, ойчизно кохана, шлюбує чи життя, шлюбує чи душе, за Божо помоцю вольнощ вручить муше. А голоси бухнели в скрошлинку і гроду, нех жиє Кощушко, начальник народу. Ей, била ж то хвіля і швента, і Божа, цяла Польська дрнела од можа до можа. Ей, била ж то хвіля і швента, і Божа.